глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російська армія робить на сході ті самі помилки, що й на півночі України до цього. Бійці ЗСУ вміло їх використовують, щоби кришити окупантів. Масований наступ російських окупантів на Донбасі поки не увінчалося яким-небудь істотним успіхом. Розгром путінських військ, як це було під Києвом, може повторитися. А все тому, що українське військове керівництво вміло використовує нову тактику ведення бою – принцип велоцираптора. Про це пише німецьке видання Bild і пояснює, велоцираптори – це невеликі за розмірами хижаки з епохи динозаврів, які стали популярними завдяки фільму «Парк юрського періоду». Вони організовували злагоджені колективні атаки на жертв, які були набагато більші за розміром. Приблизно те ж саме демонструють зараз українські захисники на Донбасі. Вже понад 2 тижні тому Путін вивів свої війська з-під Києва і північного сходу України, щоби посилити угруповання під Харковом і на Донбаському напрямку. Однак обіцяний наступ поки відбувається без істотних проривів. Схоже на те, що російська армія робить на сході ті самі помилки, що і на півночі України до цього. Знову військова техніка РФ йде довгими неповороткими колонами по вузьких дорогах, зазначає видання. Українські захисники ведуть розвідку безпілотниками «Байрактар» і бачать всі ходи противника. Бійці ЗСУ вміло використовують всі особливості українського ландшафту – маленькі річки, розм'яклу землю і дощову погоду, направляючи російські колони в найвразливіші місця для обстрілів артилерією. Україна діє настільки успішно, що окупанти все ще не можуть досягти однієї з озвучених цілей – оточення угруповання українських військ, які протистоять наступу з боку ОРДЛО. Українські військові вдало використовують високоточну західну зброю проти російської техніки в колонах, а також все частіше збивають російські дрони, що унеможливлює виявлення і нанесення артобстрілів по українських позиціях. Все це призвело до того, що на Донбасі за останній тиждень загарбники не змогли взяти жодне стратегічно важливе місто. Втратили десятки танків та іншої бронетехніки. І тепер мрії Путіна про досягнення хоч якихось істотних перемог до 9 травня можуть не збутися. Як повідомляв главред, Росія програла війну проти України, але поки не зрозуміло, як буде оформлятися. Її поразка, заявив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Однією з причин цього він назвав серйозні проблеми з технікою в РФ. Підкреслимо, сили оборони України спочатку повномасштабного вторгнення РФ продемонстрували приголомшливу ефективність. Знищення ворога, зокрема українські воїни, застосували тактику «бий-біжи», що зупинило наступ окупантів, завдавши колосальної шкоди. Завдяки застосуванню цієї тактики 40 із 120 батальйонних тактичних груп РФ відступили. Ще 29 батальйонних тактичних груп російських окупантів визнано небоєздатними. Контратаки ЗСУ призвели до величезних втрат особового складу росіян та сотень одиниць знищеної техніки. Колишній американський офіцер, котрий неодноразово консультував українських військових, розповів, що здібності ЗСУ його вразили. Їхня піхота, артилерія, новаторські навички і можливість використовувати безпілотники і синхронізувати їх були дуже дивовижними. Їхні спецпризначенці та ДШВ чудові, якась частина мене, коли я вперше потрапив туди, змушувала мене думати, що вони більш радянські. Але з часом можна було побачити зміни, розповідає офіцер США. Злагодженість дій української армії вразила й інших військових експертів у США. На їхню думку, успіхи ЗСУ на полі бою, зокрема у передмісті Києва, були прямим результатом військової модернізації. Тактика НАТО та навчання були адаптовані до українських реалій, і тому вони дали досить дивовижний результат. Ми бачили, як росіяни рухали ці величезні колони. Це схоже на тактику Другої світової війни. Натомість українці використовували перевагу, знали місцевість. Вони мають ці мобільні підрозділи, і вони завдають ударів і завдають ударів, розповів виданню військовий експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!